І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні о 10-й годині працівники відділу сім'ї та молоді обласної державної адміністрації передадуть обласній дитячій лікарні імпедансний аудіометр для діагностики слуху. Це обладнання вартує 307 тисяч гривень. Закупили його за кошти, які зібрали під час всеукраїнської акції «Серце до серця» з 2 до 22 квітня минулого року. Повідомив начальник відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Кожного року акція, коли відбувається, і вона відбувається там з якоюсь метою, і там ставиться от, ну, кожному році ціль, на що збирають кошти. Минулого року це збиралися кошти для закупівлі обладнання по офтальмології, для лікування зору. От цього року, в 2018-му, збиралися кошти якраз для лікування слуху. І залежить від того, яка область, скільки збере коштів, і на ті кошти приблизно, яке можна закупити обладнання. Звичайно, що ми, ну, не спеціалісти в цьому, і ми радилися з обласною дитячою лікарнею, що їм необхідне. Саме лікарі сказали, що їм необхідний цей прилад, який ми і закупили. Імпедансний аудіометр, він є медичний діагностичний прилад для всебічної діагностики стану слуху. Загальна назва цього виду обстеження – це є аудіометрія. Обладнання дає можливість лікарю комбінувати різноманітні набори тестів відповідно до індивідуальних потреб пацієнта. І задля того, щоб встановити якраз достовірність результати. За результатами аудіометрії, ну там аудіограми, стає там графічне зображення, і там лікарі бачать, що необхідно лікувати дитині. Зазначу, акцію «Від серця до серця» працівники відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації проводять 13-й рік поспіль. За цей час організатори акції зібрали понад 1 760 000 гривень і закупили обладнання для перинатального центру, обласної дитячої лікарні та індивідуально для хворих дітей, каже Ігор Чорний. Сьогодні завершується голосування за учасників конкурсу на кращу новорічну ілюмінацію приватної садиби у Вишнівецькій громаді. Участь беруть 4 садиби, повідомила співорганізатор конкурсу, заступник Вишнівецького селищного голови Юлія Цимбалюк. Зокрема, у селі Бутин участь бере у конкурсі садиба Оксани Сотник на вулиці Івана Франка. У селі Бодаки – садиба Наталії Стьопи. Вона знаходиться на вулиці Центральній. Зазначу, ці садиби можна побачити на сайті Вишнівецької громади у Фейсбук. Наступна садиба знаходиться у селі Старий Вишнівець. Це садиба Віктора Гранкіна. Вона знаходиться на вулиці Мала Квачівка. І у селищі Вишнівець садиба Олега Шаповала. Вона знаходиться на вулиці Почаївська. Отож, голосувати можуть люди за цих 4 садиби. Зазначу, до 13 січня охочі подавали заявки на участь у конкурсі, а голосування розпочалося 14 січня. Завтра, 19 січня, визначать переможця. Він отримує 2 квитка на виставу «Ніч перед Різдвом» у Тернопільському драмтеатрі, а також «Солодощі». Такий конкурс у Вишнівецькій громаді проводять 2-й рік поспіль, каже Юлія Цимбалюк. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. З 8 до 16 години у селі Біла Чортківського району. З 9 до 16 години у Золотниках, Заздрості, Вербівцях, Острівці Теребовлянського району. У Мирному Підгаєцького району, у Підволочиську і Полопаніці Підволочиського району. У Коржовій Монастириського району, у Грибовій Лановецького району, у Шершенівці Борщівського району, у Звенигороді Шумського району, у Великому Раківці Зберезького району, у Коробці Монастириського району. З 9 до 17 години у Ланівцях. З 10 до 16 години в Озерній Зборівського району, у Шпиколосах, Сапанові і Почаєві Кременецького району, у Басівці Бережанського району. З 11 до 15 години у Високому Монастириського району, з 10 години до 14 у селі Товстолух Тернопільського району. До 24 години світла не буде у Козівці і Великому Глибочку Тернопільського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак.
За добу у Тернополі народилося 16 дітей. Зокрема, у пологовому будинку, що на масиві Сонячної, є 7 новонароджених, 3 дівчинки і 4 хлопчики. Повідомила чергова медсестра Наталя Ятищук. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 9 дітей, 4 дівчинки і 5 хлопчиків, розповіла акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. На цьому у мене все. Зустрінемося о 8:30.